Як це до вас в передачу ще не прийшла Валя? Ой! Одна жіночка? Це питання, на яке я сама не маю відповіді. Одна жіночка? Коли пам'ятаю історію, як до мене лізли по балконам хлопці, коли я там вже був закритий. Ти ж все одно адвокат. Ні. Кот завжди зі мною. Щоб що? Уявляю, тому що я навіть на пробіжку в рукавичках побігла. У мене зуб болить. Ну ладно, ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Всім привіт, щоб що? І нам дуже приємно, що ви нас дивитеся. Сьогоднішній ефір я хочу саме почати з того, що ми чуємо і бачимо фідбек в ваших коментарях про наші передачі «Щоб що?». Ми хочемо, щоб ця передача була дуже легкою і показала наших героїв з зовсім іншої сторони, з якої ви їх не знаєте. І сьогодні наступна наша героїня – це доцент кафедри приватного та соціального права юридичного факультету Сумського національного аграрного університету, адвокатеса, екс-студентка Сумського національного аграрного університету і спортсменка, мабуть, красавиця. Ну, сьогодні з нами Валентина Неживелло. Привіт! Привіт. Сьогодні ми хочемо показати тебе зовсім з іншої сторони, тому що перед тим, як тебе запросити, ми наводимо справочки, ну, всіх, кого запрошуємо, наводимо справочки. І всі відгукуються, як про талановиту дівчину, як про професіонала своєї справи, дуже серйозну, адвокатесу, яка веде справи, яка дуже-дуже серйозно ставиться до своєї справи, якщо виникають якісь юридичні питання тільки до неї і так далі. Але ж я розумію, що ну ми ж всі дівчатки. І я дуже-дуже хочу, щоб ти розказала нам сьогодні якісь такі маленькі секретики, що навіть залізні леді, які, ну, я можу сказати, що творять долю, да, долю інших людей, вони насправді мають якісь, можливо, такі смішні звички, або, можливо, якісь, не знаю, смішні історії в своєму житті. Ну, і як починаємо завжди, щоб що, з основного питання до всіх героїв, це навчалася в СНАУ, щоб що? Щоб стати юристом. Ну, на той час, чесно кажучи, коли тільки закінчив школу, я ще не розуміла, що таке юрист, де воно, як воно. Це було бажання більш мого батька, який також був юристом. Він хотів, щоб у нас така династія була юристів, прямо передавалося воно все. Це було його бажання, його мета. Я її, в принципі, підтримувала. Для мене це було цікаво, а чого б і ні. І саме от юрист. Ми тільки на юридичний подавали документи. От саме мета – стати юристом. Це було два вузи в Сумах, два вузи в Харкові. Я поступила серед чотирьох тільки в три. В один сумський я не поступила. І вибрала все-таки СНАУ. А чому? Щоб що? Щоб бачити цю територію. Ми пройшлися тоді, пам'ятаю, ми приїхали всі, я була іногородня, ми пройшлися по території. Це така була краса неймовірна. Мені всі кажуть, мабуть тут. Я говорю, там, мабуть тут. А скажи, будь ласка, ти одна в сім'ї? 18 років була одна. А потім у мене з'явилася сестричка. У нас різниця майже 18 років. Клас! Скільки їй зараз? Зараз 14. 14 років. Ви дружите? Не те, що дружимо. Ми більше, ніж сестри. Ми і подруги, і сестри, і ну, ми підтримка. От я тільки вчора її провела із Сум. Вона до мене приїжджає сюди, тут зі мною гостює, як тільки є можливість. Довгий час там то ковід, то активний воєнний стан не дозволяв, але цим літком вона двічі до мене приїжджала. Тому це моя така... Тобто ця різниця в віці 14 років, така хороша різниця. Ой, 18 років, да? Це їй 14, 18 років, це ж вона ж могла бути твоєю дочкою. Так всі думали. Все, її, всю малечу, всі вважали, що ну, мені вже майже 18, а чого б і ні, вік дозволяє. Так. Всі думали, що ми приховуємо, що це моя дочка, да, що нібито це ми просто таку створюємо атмосферу, що вона моя сестра, тому що я все дитинство, починаючи з того, що я їй купляла одяг на випуску із будинку пологового, я їй купляла коляску, ну вибирала коляску дитячу, тобто все, я її все дитинство зі мною. Так що, а потім і вона хоче стати майбутнім юристом.
Вона на сьогоднішню хвилину не хоче стати юристом, але ми над цим працюємо. А, тобто з папою вдвох знову, да, щоб династія? Ну, як мінімум, це треба для неї, тому що бути юристом – це знати. Знати, як себе захистити в першу чергу. І себе, і оточуючих, як допомогти. Тому ми над цим працюємо. Сподіваюся, вдасться нам усім нашими титанічними зусиллями. Продовжуючи тему про сім'ю, ми, набираючи інформацію, де ти народилась, так і не зрозуміли, це Ахтирка, чи це Київ, чи це, може, Суми? Де ти народилась? Я скажу так, по паспорту я народилась в місті Києві. Ага, ага. Як так? От так, у паспорті місто Київ. Про інше історія замовчує. Да. Я зрозуміла. Тобто юристи дуже обережні в своїх інтерв'ю, да. Телепередачі «Шоп-шо». Добренька, а скажи, а тоді я вже запитала, «Шоп-шо» навчатися на юридичному, да? А викладач? Я знаю, що дуже рано ти почала викладати. Mm-hmm. Ну, буквально тільки закінчила заклад вищої освіти, да, закінчила СНАУ і почала викладати одразу. Ну, не прям, щоб одразу. Я спочатку, як закінчила університет, була дуже така важка ситуація в країні. Якраз це був період, це я вже магістратуру закінчила, був період, коли у нас попередній президент Янукович втікав у ці реформи. Економічна криза, просто щось неймовірне відбувається в державі, і повністю йде заморозка набір нових кадрів, тим паче юристів, а навпаки 30% ліквідації, тобто всіх звільняли. Угу. І куди не піди, скрізь. Вибачте, можете приходити, стажуватися, безплатно до нас ходить, але кушати за щось також потрібно. Угу. І була важка ситуація, і було важко дуже от нашій молоді, в молоді мого віку, було важко знайти роботу. Спочатку я працювала у свого татка, помічником юриста. Потім я переїхала до Сум, почала працювати тут в університеті юристом. І сталося так, що так склалися обставини, що з'явилася можливість зовсім трішки, але почитати і стати викладачем. До речі, одразу земельного права. От, ну, так якось для мене, я навіть диплом в університеті писала із земельного права. От у мене земельне прямо зі студентських років скрізь зі мною. І так запропонували, я спробувала, поєднувала спочатку практичну юридичну діяльність з викладацькою, зрозуміла, що мені це подобається. Зі студентами ж важко, це або твоє, або не твоє, от я по собі точно знаю. От я зрозуміла, що воно моє, я від цього прямо, от, я якщо щось роблю, я від цього хочу отримувати задоволення. Я завжди студентам говорю, робіть тільки те, що вам в кайф, іначе, ну, тоді результат зовсім інший буде. Тому я зрозуміла, що це моє, і так воно якось, юридичну діяльність я на якийсь час залишила, я була тільки викладачем певний період часу, ну, а потім вже стала я адвокатом. Знаєш, одразу питання, от я як маркетолог, хочу запитати тебе, чи можеш ти дитині 7 років, ну, 5 це дуже мало, 7 років, пояснити, чим ти займаєшся? От як так, би ти пояснила, я йду в суд, і що ти там робиш, кого ти захищаєш, навіщо ти це робиш, і щоб що? Якщо у людини є проблема, і вона стосується мого профілю, я роблю так, щоб у людини цієї проблеми більше не було. Профілю якого? Я займаюся цивільними справами, це земельні правовідносини, це в першу чергу, це прямо основа якби, моєї діяльності, земельні спори, сімейні різного типу, да, то чому вони дуже різноманітні, сімейні, в принципі, господарський процес, адміністративний процес, я не займаюся кримінальними справами наразі, тому що от мені подобається більше цей профіль. Справи ну, ти можеш ситуацію якусь назвати? Ну, для того, щоб розуміти. Я, наприклад, дуже далека, і це моя проблема від юридичних цих всіх питань, да? І я точно не впораюся без таких спеціалістів, як ти, якщо виникнуть питання. От з яким питанням я можу до тебе піти? От якщо в мене є земля? Якщо є земля, і хтось її намагається забрати, якщо проблема зі сусідом, якщо хочете в оренду здати землю. Проблема з сусідом тільки щодо землі. А якщо він буянить? Якщо буянить, теж. Теж до тебе можна. Якщо, не дай Бог, чоловік починає ображати, ти зараз я зря сказав.
Якщо чоловік то, мене починає ображати, може теж там по-сусідськи, тому що ми живемо поруч. То сказати... по всім питанням також можете, по всім питанням я можу надати допомогу. Ну, я ж спеціально це і вивела тебе на цю розмову, тому що, знаєш, ну, по господарським питанням, по земельним там, питанням. Да, спектр він дуже великий, ну, це може бути елементарно, навіть, я не знаю, що там, йшли в магазині, заділи пляшку, впала пляшка, вас... розбилась, платить, да, не платить. Але ви розумієте, що ви праві, тобто, це, ну, любий профіль. Тоже до тебе, да, да? Да, це, звичайно, що профіль широкий, є і освітній профіль, ну, тут дуже багато, і поновлення на роботі, ну, питань дуже багато. Скажи, студенти кайфують от від того, що ти ж все це розказуєш з практики, да? Це ж, я впевнена, що кейсові ситуації. Mm-hmm. Да? Ну, наприклад, от в мене вчора було, це ж, напевно, для них набагато цікавіше, ніж відкрили підручник на сторінці 14. Дуже часто навіть буває таке, у мене в основному сфера йде викладацька, це адвокатура або земельне право. Mm-hmm. І навіть не те, що там вчора, буває таке, що я ось щойно повернулася з засідання, говорю, ребята, розповідаю, от, ну, звичайно, я не можу озвучувати прізвище, тому що це адвокатська таємниця, але сам кейс, звичайно ж, я студентам говорю, от якраз ПЗ розбираємо, як би вчинили ви. Тобто я люблю давати задачу. Клас. І слухати, як би вчинили студенти. Нема різниці, що там невірно думають, на цьому навчаються. Ми угу. робимо помилки, на цьому навчаємось. Да, умні люди навчаються на чужих помилках, але нічого, все попереду. А біжиш до татка за порадою? Буває, да. Да? Буває, ну, таке. Це ж класно, у нього, коли він знає? У нього майже 20 років досвіду. Да. Але ж все міняється. Все міняється, але він у мене теж тримає руку на пульсі, так що все нормально. Викладаєш, ще є там підтримка батька з іншої сторони, але весь час в Фейсбуці, читаю тебе в Фейсбуці, і, до речі, хочу згадати такий для мене дуже жанкий такий момент, милий. Я давала. Да, коли я зламала ногу. І була вдома, і весь університет знав, що я зламала ногу, весь Фейсбук знав, що я зламала ногу. І одна людина, з якою, ну, ми не спілкувалися, ми не дружили. Ми колеги, які працюють в одному університеті на різних факультетах абсолютно. Тобто ми просто знали про існування один одного. Mm-hmm. І ти пишеш мені, Ксюша, ви зламали ногу, може треба сходити в магазин чи щось зробити. Це просто в саме серденько. І для мене це залишилося на все життя. Мені здається, буде там лежати на смертному одрі і казати, а я пам'ятаю, як Валя написала мені повідомлення. Ну, насправді це показує людину і розказує про неї дуже багато. Але я до чого? Що я ж читаю тебе в Фейсбуці і бачу курси, стажування якісь там ще. Ну, я думаю, от... є купа кейсових ситуацій, і люди звертаються на тебе напряму і кажуть, отака проблема, отака. Навіщо ще вчити? Чому тебе можна навчити от на оцих курсах і стажуваннях? Щоб що ти ходиш на ці курси? Це питання, на яке я сама не маю відповіді. Я, знаєте, як то моторчик завівся, він працює, працює, працює. Я не я. Всі мої знайомі от говорили, ти захистишся, я говорила, точніше, я захищуся, все трішки там приторможу, да, все буде, буду більше там приділяти часу собі нарешті. Ні. Я захистилась, вже через півтора місяці я поїхала в Болгарію на стажування, я приїхала, курси, весь липень я була на курсах підвищення, знову ж таки, кваліфікації. Це постійний стимул до розвитку. Я розумію, що людина, яка не розвивається, вона не може тим самим допомагати іншим. Ну як, якщо я буду працювати по кодексу, який був дійсний 5 угу. років назад, угу. який же я буду спеціаліст? Ну, я так образно. Да? Тому це постійний, мені це не проблема. Да, це займає багато часу, але мені це подобається. А бували моменти, коли ти приходиш на курси або стажування, знаєш більше, ніж лектор? Так, да, бувало. Часто? Бувало саме по профілю більш юриспруденції, угу. от по земельним угу. питанням. Коли, ну, це зараз онлайн же все відбувається. Ага. Коли вони викладаються, я думаю, от зараз мені б дали слово, я б таку цікаву ситуацію. А сперечаєшся? Розповіла. От, наприклад, з'являється якийсь викладач недобросовісний на якихось курсах або стажуванні, да, і розказує, і ти от розумієш, що він, ну, взагалі говорить те, що не працює. Ти в цей момент мовчиш більше, чи, ну, тому що це викладач, чи ти включаєш камеру і кажеш, зараз я вам все розкажу. Я людина, яка розуміє, що кожен
кожна робота має свою ціну. Якщо людина зараз прийшла сюди і вона це говорить, мабуть, їй так треба. Тому я ніколи не переб'ю, я не буду там сперечатися, але якщо дійсно я зрозумію, що та інформація, яку вона говорить, вона може нашкодити іншим, то я просто потім візьму додаткове слово і добавлю щось своє, що буде корисно. А то я думала, може ти і там доводиш свою думку. Знаєш, ти ж захищаєш українців. Як, от давай так, в статистичному співвідношенні, скільки в тебе клієнтів от на тиждень, на місяць? Це не передбачувано. Може бути одне засідання в день, може бути там 5 засідань, може не бути цілий тиждень засідань. Тобто це не передбачувано. В інтернеті, коли я сама про себе прописувала, мені стало цікаво, що там пишуть, так багато чого цікавого знайшла. Офіційна інформація, яка вибивалася станом на 2 місяці назад, що в мене було впроваджені 190 справ. Я не рахувала. За 2 місяці чи всього? Ні, за мої 5 років діяльності. 2 місяці назад я заходила цю інформацію і читала. Ну, це ж можна виграти справу, а можна її програти, або можна прийти до якогось... Як це? От, поясни мені, не юрист. От, я прийшла, давай, я розбила бутилку в магазині. Приходжу до тебе, кажу, Валь, ну бутилку чого я там могла розбити? Хеннесі, да? Ну не хочу я віддавати гроші, якби я його випила, я б віддала. А так, я його не випила, з пола не злізала, ну за що я маю платити? Ти кажеш, все, ідемо в суд, і от що, я можу за неї заплатити, тобто ми програли, можу не заплатити, ми виграли справу, або може бути якийсь третій варіант? В даному випадку я б не доводила б ситуацію до суда, тому що тут можна якісно попрацювати претензійною роботою і на етапі до суду завершити ситуацію на користь вас. Ну, якщо, звичайно, ви навмисно не взяли і не... А, гулять та гулять. Да, буду бити. Ні, ну камера не зафіксувала, хто знав, в якому я була настрої. Якщо а то до суду не доводить. Але так, оці 190 справ, от... Наскільки я не перевіряю, 190 чи ні, це так пише інтернет, я не знаю, чесно. Будемо довіряти інтернету. Скільки успішних? Були такі, от, що от прям запам'яталися на все життя? От, були такі близькі, може це близька людина? Взагалі можна, наприклад, захищати близьку людину от, з холодним серцем? Я, в принципі, до своєї роботи, як тільки я перетинаю, якщо говорити про адвокатську діяльність, як тільки я перетинаю порог суду, то це холодне серце і тільки. Тобто вийшов із суду, все, ти включив. От в чому складність роботи адвоката? В тому, що треба вміти переключатися. З людини, да, от коли в тебе там є якісь емоції, і на холодне серце, коли ти просто ти робот, спеціаліст. Та, да, ти робот, якому треба якісно працювати цей процес. Тому, ну, як говорять юристи, є або феєричні перемоги, або маленькі такі якісь поразки, ну зовсім маленькі. А, які ви юристи? Взагалі, я хочу сказати як економіст, що юристи взагалі завжди, скільки я не зустрічала, вважають, що ви окрема раса. От ви краще за всіх інших, краще за агрономів, краще за ветеринарів, краще за медиків, за економістів. Ну от, я не знаю, ну от ви себе так ведете, ви така окрема раса, юристи. І от запитуєш у студента, да, там, ким ти хочеш стати, це обов'язково прозвучить юристам. І вже, ну скільки, вас же вже так багато. Юристів дуже багато, але якісних спеціалістів їх мало. І ви так себе оцінюєте, або феєричні перемоги, або маленькі поразки. Розкажи. А як я можу розкажи щось? Ні, ну, знаєш, там є ж люди, там, які кажуть, ой, в мене була така феєрична поразка, але вона мене навчила там, і так далі. А ви бачите, навіть по-іншому презентуєте. Я можу пояснити, чому я таку фразу сказала. Тому що особисто я не завожу людину до суду, ну не починаю з того процес, якщо я завідомо бачу, що навіщо? Що людина не права, нам, по-перше, законом навіть заборонено. Якщо людина дійсно не права, якщо я дійсно розумію з правової позиції, що людина не виграє справу, то я навіть не довожу цю справу до суда. Тобто немає такої практики, що юрист має захищати в будь-якому випадку свою якщо ми говоримо про кримінальний процес, то так. Тут немає різниці, хто твій клієнт. Чи це злодій, чи це потерпілий, нема різниці. Але в цивільних справах, коли ми самі вирішуємо, чи піти в суд, чи захистити через суд права, чи не захистити, то в даному випадку я просто я веду своїх клієнтів тільки тоді, щоб не просто, да, там, як кажуть, аби заробити. Ні. А як до конкурентів? Є там ну, моменти, не знаю, конкурентної боротьби такої? Ми ж маленьке місто Суми. О, кожен знає один одного, да, там,
у нас же там від манікюру до кого піти краще, до адвоката, да, там порадьте. Є от, як би правильно сформувати, недоброчесні конкуренти, які можуть бачити, що є успіх певний, сказати, ні, тільки не до неї, щоб йшли до нього, наприклад. Це ж ті самі гроші, це ж бізнес певний, правда ж? Звичайно. Ну, будь-яка діяльність – це певний бізнес, да? І от, ти якось рекламуєш себе, якось співпрацюєш? Ні, просто піар працює, да? Тебе рекомендують. У мене немає жодної реклами, жодної вивіски, банера. Єдине, що у мене з'явились, може, через півроку, як я почала адвокатську діяльність, у мене з'явились візитки. Все, в мене більше нічого нема. Єдина реклама – це сарафанне радіо. Це найкраща реклама, яка тільки може існувати. Це називається public relations, піар, а не сарафанне радіо. Ми ж будемо говорити правильно. Добре, так? Я коли сьогодні дня буду знати. Коли третя людина рекомендує продукцію або послуги. Так, добре, я сьогоднішнього дня собі прямо так пам'ятку запам'ятаю. Це піар? Так. Але нічого... У нас є адвокатська етика, є закон, який говорить, що адвокати мають дотримуватись правил адвокатської етики. Тому нічого поганого про своїх колег я сказати не можу, я всіх колег поважаю, але те, що ви говорили, воно має місце скрізь, в будь-якому бізнесі воно має місце, тому що це все конкуренція. Тому кожен працює як може, але я за те, щоб всі працювали якісно. Коли в суді якісний опонент, і дійсно, як говорила один адвокат в одному процесі, каже, у нас такий зв'язний процес, я прям цитату сказала, зв'язний, каже, я на кожне засідання так готуюсь, бо 2-3 години засідання проходить. Я говорю, так, ну, це ж класно, коли якісно кожен готується, кожен отак ось просто, і це цікаво, і це якісно, і результат такий же. Тому всі працюють, всі молодці, але головне працювати якісно. А є друзі, про конкурентів поговорили, є друзі в цій сфері? В цій сфері друзі... В цій сфері справжніх немає, їх не буває. Тому що коли мова заходить про гроші, ну, друзів немає. Тому є товариші, є просто друзі, але справжні друзі, вони за межею професійного життя. Давай поговоримо про них. Вони де? Вони в університеті, колеги? Так, це і колеги в університеті, це і жителі міста Суми, не тільки міста Суми. А де познайомилась? Ну, з моєю найкращою подругою тут познайомилася, за стінкою. В університеті? Так, на кафедрі познайомилася, зараз моя кума. А може хобі якесь є в тебе, про яке ми не знаємо? У мене часу нема на хобі, я чесно говорю. Моє хобі – це моя робота. У мене їх дві, завдячуючи Богу, і це інь-янь, знаєте, в моєму житті. От є теми, дві викладання і адвокатура. Так, це дійсно це інь-янь, який в комплексі робить оту гармонію, яка потрібна. Без цієї гармонії я не уявляю, чесно, своє життя. Ми ж тебе запросили, бо ну, ми і збиралися зробити, але нас надихнули якраз колеги, які почали коментувати попередні випуски і казати, як це до вас в передачу ще не прийшла Валя. Ну, вони не такими словами, звісно, мені ж просто треба цікаво розказати на камеру. Але от вони писали, що як це вище, і мені прямо аж соромно стало, дійсно, а як це ми... Ну, не перетиналися, тому ж виходить чесно, так, що затрималися. Чесно, я себе вважаю такою скромною персоною, і я була дуже вражена, коли ви скромна мені персона? А хто серйозно на Суспільному веде передачу? Ну, не веде, а запрошували. Добре, ну, я запрошую. Просто як спеціаліста, як адвоката запрошували. А що? Для тебе особисто. Їм зрозуміло, їм треба зробити ефір, розказати щось корисне. Тобі піар? Частково піар. Причому я просила, щоб прописали. Мене запросили як адвоката, але я навмисно сказала, я буду, але адвокат, викладач Сумського НАУ. Звичайно, що це піар. І це досвід, це от прямих ефірів на Суспільну Суми. У мене були вони в житті 2 рази, але до цього в мене їх не було, і це було, чесно, страшновато. Але ну, всі справилися, ну, нормально. Я бачу, що ти не боїшся камер, так що все нормально. Вони тебе трошки виховали, знаєш, в цьому плані, тому що дуже часто буває, людина розповідає щось дуже цікаве, класно, ти кажеш, стоп, включаєш камеру. Все, да. І все, і вона сказати нічого не може. Я, наприклад, ну, не маю таких проблем, для мене це не зрозуміло, але я вже не один раз таким стикалася. То дуже добре, що в тебе немає таких проблем. Скажи, студентство, давай от про адвокатесу. Ти знаєш, весь час хотіла все одно не говорити про роботу, тому що і так всі знають, що ти класний спеціаліст, да? Але все одно виходить, що говоримо. Давай про студентство.
Ти жила в гуртожитку? Так, я жила в нашому сумському НАУ. Ага, і як воно? Ой. Я ніколи не жила. І мені, я от задаю, у нас Свєта Качуровська була, вона розказує, каже, ой, найяскравіші моменти життя, вони пройшли в гуртожиток. Розкажи, як в тебе? Він закаляє. Гуртожиток – це такий період життя, коли ти починаєш вміти те, чого ти не мів до цього. Готувати вчишся сам, без чисто там підсказок, виживати, домовлятися, коли вже гуртожиток закритий, а ти повертаєшся з дискотеки, треба якось потрапити, переночувати. Коли пам'ятаю історію, як до мене лізли по балконам хлопці, коли гуртожиток вже був закритий, і вони, їх охрана знімала, стягувала, і таке. Тобто, ну, було там, до речі... А вчилась теж добре, ну я ж так підозрюю. Вчилась, так, у мене два червоних дипломи. Вчилася і тут добре, і в Харкові. Тобто, два червоних диплома, вчиться класно, і хлопці лізуть вночі. І стягують їх охоронці. Одно іншому не заважає. Треба вміти переключатися. Втягнули хлопців і все, і нікому не стало хорошо. Ну що відбувається? Треба, наче, лізти обережніше, щоб ніхто не почув і ніхто не стягнув. Зрозуміло. Тобто, це правильно, як ти сказала, виживати. Тобто, вони мали пристосуватися. У мене була і ситуація, коли перше я мала так відстоювати серйозно себе в гуртожитку. Неприємна була, чесно, ситуація, але тоді я зрозуміла, що все-таки не дарма я юрист. Коли, можливо, не дуже я хочу розповідати цю ситуацію, але коли одна жіночка, яка працювала тоді в гуртожитку, некоректно себе повела. Угу. Я була вимушена захищати і себе, і я пішла до керівництва, тому що, я там другий курс, зелена, хто така, але ця ситуація, вона мене заділа. І я пішла... допомогло керівництво? По-чесному? Так, керівництво розібрало ситуацію, навіть цю жіночку було звільнено. Керівництво факультету? Ні, гуртожитку. Гуртожитку. І цю жіночку навіть було звільнено. Потім в подальшому, так. Так ти буяніла з самого другого курсу. Ну, і після того я зрозуміла, що не дарма я тут. Все-таки, мені трішки було неприємно. Спочатку як? Неприємна ситуація. Конфлікт, кому приємні конфлікти? Але потім, коли розумієш, стоп, а за що я постраждала? Чому я маю це слухати? Чому я маю настрій впав, негативні емоції? За що, якщо я цього... До речі, про конфлікти. От ти кажеш, неприємно про конфлікти. От мені особисто, я дійсно дуже не люблю, коли такі конфліктні ситуації, бо ти знаєш, навіть в офісі ти працюєш, бувають там моменти якісь, коли ти там ідеш, такі знаєш, от там... Була неприємна ситуація, тепер як треба себе вести? Типу, не робить вигляд, що нічого не було, чи далі розкручуватися. Але твоя робота, вона весь час пов'язана з конфліктами. Весь час. Ну, немає конфлікту, нема в тебе роботи. Чому я говорю інь-янь? Як це? Викладацька є адвокатура, інь-янь має бути. Саме із-за того. Тому що якби не було, наприклад, позитиву з викладацької сторони, то ти б могла так трошки в депресивний стан піти. Звичайно, тому що це важка. Робота адвоката – це важка робота, тому що ти постійно в боротьбі. Ти кожного дня готуєшся, кожного дня купа документів створюєш, кожного дня виступаєш, кожного дня. Це постійна боротьба з чимсь. Угу. Тому, дійсно, але оце, коли заходиш в аудиторію, сидять оці оченята, оці студентів, які чекали твоєї зустрічі, тому що ти зараз знову розкажеш, як таку-то ситуацію, вони задають ряд питань. У нас на заняттях більше запитань і моїх відповідей, чим просто. Тому що, я вважаю, що це так і має бути, тому що від кого вони, якщо це моя сфера, я в цьому викладач, я тільки що це на практиці відпрацювала, звичайно, хай задають хоч 1000 запитань, і на них дам відповідь, тому що вони, крім мене, вони це в підручнику не прочитають. Там пишуть по-другому, по-іншому. Слухай, оченята, у мене зразу купа питань, взагалі йду не по сценарію. Оченята, ти змушуєш включати камери, коли працюєш онлайн зі студентами? Так, звичайно. Бо я теж така обега. По-перше, де доказ того, що студент присутній. Чорними квадратиками? Ні, вони можуть там. Я тут, але в мене камера не працює. Я їм навіть дозволяю каву пити і бути з рушником на голові після ванни. У нас навіть була ситуація, коли це був ковід, тільки той початок ковіда, і я працювала тоді, нас взагалі щось закрили тоді, чи на 2 місяці, що ми всі взагалі по домам сиділи. А в мене є кіт мій любимий. Я в перший раз вийшла виносить мусор, я оділа ці рукавички. Я оце зараз згадую, аж сміюсь. Мені було так страшно трогати щось, а то я маску пам'ятаю, ні. Я вирішила, що це не так важливо, що це воздушна капельна. Но я виносила мусор, оділа рукавички, що в під'їзді нічого не чіпати. Ти уявляєш, який був стан уявляю, у нас? Уявляю, тому зараз... що я навіть на пробіжку в рукавичках побігла. А вдруг хтось пробігав повз і...
Да, скажи, а вдруг? Ну, я ж в під'їзді піднімаюся, я ж виходжу, щось нажимаю, чекаю. Ага, я тебе перебила. І коли нас на два місяці засадили, ти кажеш, от ми говорили про очиняти і про камери. Я вдома працювала, онлайн-заняття, в мене є кіт, який от тільки включається, якщо я вдома веду заняття, тільки включається пара, все. Він не спить, він на ногах, він на столі, він ще десь. Ну, він також любить, мабуть, навчатися, я так уже думаю. І оце тільки він клацав в камеру, так може прямо перед ноутбуком стати, залишивши її хвост. І в нас була така традиція, що на тих заняттях кожен міг брати з собою свого домашнього улюбленця, посадити тут, там, ззаді, десь. Як там. В першому класі. Да, Злата в третьому показувала теж, у кого хто є. І ми оце починаємо заняття так, а чого нема кота? Він спить, не хоче будити. Ну, ладно, там, вже знали кожного, яке ім'я домашнього улюбленця. І студентам було якось так трішки позитиву, да, на початку заняття. Але включіть камеру. Да? Але з чорними квадратиками, ну як спілкуватися з чорними квадратиками? Це навіть інформація для студентів, не тільки Сумського національного аграрного університету. Поважайте своїх викладачів і включайте камери в форматі змішаного навчання в онлайні обов'язково. Бачиш, як у нас корисний контент. Це навіть повага, елементарно. Хвилинка реклами. І друге питання. От дивись, я знаєш, що задала? Я ж танцюю. І не буває в тебе таких моментів, коли тобі кажуть, ну ти ж все одно адвокат, от порадь мені там щось, чи там сходи, чи напиши мені щось. От, наприклад, я ж кажу, я танцюю, і там, ну у нас там, ну, зараз уже, звісно, такого немає, але раніше, у нас там корпоративщик, може ти станцюєш там, знаєш, або там у нас там весілля, може ти потанцюєш, а ти думаєш, ну це моя там робота, або там я можу потанцювати, може я і потанцюю там, да, безкоштовно, наприклад, якщо я хочу зробити подарунок. Але отак от, ну тобі ж не ліньки, ну потанцюй, ну ти ж вмієш. І от я пам'ятаю ці ситуації, мене просто виводили із рівноваги. Скажи, от бувають в адвокатурі такі моменти? Ну ти ж все одно адвокат. Ну, майже кожного дня. Наглядний приклад навіть сьогодні, поки я дійшла до цього кабінету. А, стой, у мене тут одна ситуація, підкажи, що робити. Так, да, і навіть я от іду, і видно, що я захлопотана, ще говорю по телефону, а люди, стій, от підскажи, будь ласка, в мене от вчора, ну, тобто тут телефон, видно, що я збіжу, але от людям важливіше запитати. Я, ну, якщо говорити, якщо б це були б от не колеги нашого вузу взагалі, то я б сказала, вибачте, але ось телефон, позвоните, запишетесь, прийдете на офіс, поговоримо. Але, ну, колегам нашим я не можу відмовити, тому ми стоїмо, говоримо завжди. Ну, чи можу, якщо я можу допомогти. Зрозуміло, що це, як то, це моя робота, я її, в принципі, можу просто так не надавати ці консультації. Але ж це твій час. Це мій за який ти могла б отримати гроші і так далі. Ну і теж в коридорі. От для мене, наприклад, ну як можна проконсультувати в коридорі? Давайте як зубному в коридор ходить. О, у мене тут зуб болить. Подивіться, будь ласка. Ну, знаєш, добре, там фонарик з кармана. Та нормально, можна вирвати. Чи давайте я зараз вам вирву, ви ж все одно там кудись біжите. Да? Ніхто не може про це подумати. Mm-hmm. Я, до речі, чомусь запитала, тому що сфера маркетингу теж мій біль. Коли кажуть, що оперувати звірюшку якусь, це важко, це треба вчитись. Mm-hmm. А займатися СММом чи займатися маркетингом, да, там, це любий дурак може зробити. На що вчитися, там якісь курси там 3 місяці, ну, ти вже маєш. Да. Тобі заважає. Я думаю, по юристам теж, напевно, така ситуація. Да? Тобто к стоматологу ні, треба прийти в кабінет, да? Щоб він же, щоб чистенько, mm-hmm. щоб все стерильно, щоб зубчик вирвали, щоб не боляче було. А юрист можна в коридорі спіймати. А ну скажи мені. Ще частенько, коли якийсь там чи свято, день народження, ага. там стіл, і це починається. О, а от підскажи, а то, тобто сидиш тут за стілля, да, я зразу з радістю, але на роботі. Не правильно. То. Сьогодні я дуже рідко відпочиваю, тому говорю, сьогодні я відпочиваю. Про що говориш з друзями так за столом, з родиною, з друзями за столом? Які розмови відбуваються? Згадай останню. Останню? Останню ось на днях з кумою зустрічалась, говорили про СНАУ, до речі, бо вона в декретній відпустці, і цікаво все, що тут відбувається, говорили про СНАУ, про все, хто що у кого, хто да, там ще нарада, одружився, хто народив, хто куди, кого вигнали. Ну, кого вигнали, я сама не знаю, кого вигнали, в принципі. Тому, ну, так, говорили про колег, про факультет, про наші. От, і говорите про війну? Так, звичайно. І, до речі, після роботи перейшла розмова про війну. От ми теж стикаємося з цією проблемою от з моїми подружками, що кожен раз кажемо, так, сьогодні не говоримо про війну, і все одно кожні там застілля. Майже там, кожен або телефон на розмову, тому що, ну, постійні тривоги, от розмовляєш, о, сирена, о, знову, і почалося розмова, угу. за скільки це буде тривати, тому, ну, постійні розмови. А куди ми в цьому живемо, як ми можемо це нехтувати?
Ну, ніяк. Найцікавіше питання, яке в мені було зараз от, почути, точніше, найцікавіше в мене питання до тебе, от, якби не юристка, ти колись уявляла своє життя, от, якби ти не була юристкою? Чи так сталося в твоїй сім'ї, що ти ну, не могла навіть подумати, ну а як це не юристка, а хто тоді? Да? Можливо, ти там в дитинстві хотіла бути кимось, хірургом? З самого дитинства це ходили, казала, і права тому качала. У мене, я, по-перше, я навіть ніколи не думала, що треба оце ким стати. У мене якось ніколи не було задачі. Я бачила, як працює мій тато. І ми просто якось всі розуміли, що от я юрист. І я сама цьому не супротив не проявляла. Тобто я себе навіть не розглядала інші спеціальності. І не можеш навіть в майбутньому уявити, що ти можеш кимось іншим працювати, не юристом. Моя робота – це моє життя. Я повністю в цьому. Я на офісі до... Якби не комендантська година, я б сиділа, мабуть, бо в мене були такі випадки, коли були термінові питання, були серйозні проблеми у клієнтів. І я чесно, я сиділа до 4 ранку на роботі, тому що зранку я мала допомогти людині. Мені треба було підготувати великий пакет документів. Я не поспала тоді взагалі, але я людину виручила. Тому зараз, якби не комендантська година в 11, я можу б ще там сиділа, але треба виїжджати, щоб дібратися додому. Тому це моє життя. Ти нещодавно в Фейсбуці написала: мені личить велике місто. Що ти мала на увазі? Ти любиш великі міста? Так, я дуже полюбляю Харків. Я там навчалася на магістратурі, це місто мене закохало. Мені дуже подобається Київ. Ну, Київ більш подобається своєю красою, от тим, що вау, куди не подивися, скрізь ці масштаби. Але я думаю, є цікаві пропозиції з приводу того, що співпрацювати з київськими колегами, але я розумію, це зовсім інший формат конкуренції, це зовсім інші правила гри. Тому я поки думаю, але комфортно. Я частенько приїжджаю в Київ на судові засідання, тим паче у мене там є справи. Тому тебе тут нічого не тримає? От я не можу поїхати з міста Суми, тому що кота забереш з собою. Проблеми немає. Я без кота нікуди. Навіть коли почалось масштабне вторгнення в нашу державу. Всі ж на созвоні, хто, куди, що робити, всі чекали ці зелені коридори, коли виїхати з міста Суми, бо не в'їхати ж, не заїхати не можна було. Я прийняла рішення, хоча теж були запрошення в Польщу там від колег, я прийняла рішення, що ні, я нікуди виїжджати не буду, я залишаюсь в Сумах. І коли нас кожен у Фейсбуці писав, там такий пост залишається, я залишаюсь в Сумах. Тобто ми прям знали, як перекличка, хто написав цей пост, значить він залишається в Сумах. І мені багато телефонували і подруг, і запитували, чому? Що тебе тримає? Ну от, сім'ї немає, да? Дітей немає, кота з собою, всі просто знають, що я без кота. Кот завжди зі мною. Кота можна взяти, нерухомості в мене в Сумах жодної немає. Тобто, взагалі нічого не тримає. Угу. Батьків тут теж в Сумах немає. От що? Я говорю, я, знаєте, така домашня, от якщо приручили, то все, я не придам, от я не здамся, от я буду тут. І так я і залишилася, допомагала нашим хлопцям по максимуму, як це було можливо. І от зараз, як це поїхати? Я сюди приїхала, це не моє рідне місто, я сюди приїхала, я стільки вклала сюди душі. Да, і ти дружиш з сусідами? Сусіди. В домі? Сусідами. Ні. От знаєш, я чому запитала? По-перше, я твоя сусідка. А по-друге, я коли жила з мамою в домі, от якось було, я не знаю, може традиція така була, може люди інші були. Я знала всіх сусідів. Там сусідка тітя Валя, тітя Вальчика, привіт. Вона там з дитинства мене із каштанів знімала і від когось рятувала. І завжди у нас прохідний, от ліснична площадка, і у нас прохідні, отак відкриті двері весь час були. І ми з сусідами завжди були так, знаєш. Потім я приїхала до чоловіка після одруження. Я не дружила з сусідами, хоча там половина – це викладачі в університеті. Ми якось не спілкувалися, не було ось цього контакту. Зараз ми змінили, знову переїхали і знову з сусідами не спілкуємося. Думаю, може зі мною щось не так. А от я тебе запитала, з сусідами, там, соль піти взяти, там, сіль, да? Там, не знаю, налить, там, пішов за сіллю, прийшов. З чимсь іншим. Я ж кажу, от у мене у мами от були ті моменти, вона там, я її виведу хорошенько, і вона ж обастить до сусідки тьоті Валі. Вона там посидить півгодини, я врятована, і вона вертається назад. От у мене немає такої сусідки чи сусіда, до якого можна було б сходити. В тебе є такий сусід? Виходить, теж нема. А чому, як ти думаєш? По-перше, я мало буваю вдома. Я там зовсім мало часу. Ночуєш? Так, ночую. Це і не моє майно. А кіт?
А я ж із-за того і повертаюсь ночувати, щоб кота погодувати, в принципі. Але ну, я нещодавно познайомилася з сусідами прямо за стінкою, бо вони змінилися зараз нові. Познайомилася за того, що вони з маленької дитини, і вони попросили пароль від Wi-Fi їм дати, бо вони тільки, вони, здається, мабуть, навіть ВПО. І кажуть, нам купляти роутер, шукати, де тут в Сумаху це все. Кажуть, можете, у вас є? Я кажу, да, звичайно, є. Вони, ну, ми будемо кожен місяць платити за Wi-Fi, а ви просто нам дайте пароль. Я кажу, та, господи, ви що? Я от дала пароль від Wi-Fi. Кажуть, тільки єдине, що, у мене є онлайн-заняття, якщо там треба буде з дому онлайн-заняття, і буде із-за цього поганий інтернет, я просто попереджу, ну, не користуйтесь просто цей час. Тут через два дня стукається маленька дівчинка у двері, я відкриваю, у нас конфетами стоїть, боже, це було так мило. Цукерки за Wi-Fi. Так, да, цукерки за Wi-Fi. Тому, ну, це єдиний такий контакт. А так, ну, всі здравствуємося, звичайно, що зі святами вітаємо, якщо по під'їзду проходимо. Ну і все, на цьому спілкування з сусідами завершено. Ну і, знаєш, так, добігаючи кінця, я не хочу, щоб ти давав там якісь рекомендації студентам, тому що, мені здається, набагато цікавіше би було, от скажи, будь ласка, для звичайного смертного, да, як я, які ми маємо знати, от, ну, приблизно, да, там, я не знаю, закони, от те, що ми, от, must have, ви маєте знати, там, ну, наприклад, про повернення товару, да, ми ж маємо знати, що ми маємо право повернути товар з чеком, 14 днів. Це ж правда? Ну, не на всі товари. Не на всі, ну там є якісь різні групи товарів. Тому що мені здається, що це дуже велика проблема, якої немає, до речі, в Європі. Вони дуже добре знають свої права і обов'язки. А в Україні так склалося, що ми знаємо свої обов'язки, але ми не знаємо своїх прав. От якби тобі сказав там топ-5, топ-10, топ-2, топ-1, або де можна підгледіти ці права, да? От, щоб не бігати по коридорах за спеціалістами, да? От чітко ти знаєш, що ти можеш щось відкрити і подивитися, або як отче наш маєш знати, що я, от, як ми знаємо, да, там, нельзя красти. Нельзя вбивати людей, да? Тебе за це в тюрму посадять трошки, а може не трошки. От що ми маємо знати, що от, по відношенню до нас, да, що там, ми маємо право на те, на все і так далі? Ну, перше, що я раджу всім, що кожен має право на інформацію. Це раз. Це навіть те, що коли я захищалася, у мене була окрема промова про те, що в нас погано налагоджений цей зв'язок. Люди не знають, от, щоб придбати землю, щоб оформити на себе землю. Люди не знають, з чого почати, куди йти, в які органи влади звертатися. Тому кожен має право на інформацію. Краще зайти і будь-кого, будь-де запитати. Ми запитати, маємо на це право. Усно, письмово. Навіть якщо я не журналіст. Навіть якщо ви не журналіст, у вас Конституцією передбачено це право. Краще, краще навіть письмово звернутися, отримати письмовий доказ та відповідь і на підставі цього далі рухати. Буває таке, що люди почитали в інтернеті ненадійні джерела, вчинили якісь дії, і потім уже приходять, ой. Я говорю, знаєте, краще б ви оце не робили, а першопочатково одразу прийшли, тому що переробляти – це ще гірше, ніж робити по-новому. Добре, інформація. Що ще? Ну, в наш час важливо також знати закони, на підставі яких діють органи влади, тим паче, от, в першу чергу, поліція. Да? Тому що, ну, там, з іншими структурними органами ми там кожного дня не співпрацюємо, а поліцію – це ті, з ким ми можемо кожного дня перетнутися там, на вулиці, можемо щось, навіть не знаючи це, порушити, да? До нас підійде полісмен і буде якісь там питання задавати. Тому прочитати елементарно Конституцію, закон про національну поліцію, і це я маю, я думаю, що це має знати і має розуміти, про що це закон, кожен громадянин. Зрозуміло. Я сподіваюся, що ми тепер, ті, хто тебе боялися, бо ти дуже серйозна адвокатеса, тепер зрозуміють, що ти насправді тендітна дівчинка, яка має кота, яка його обожнює і не може залишити самого. Я думаю, що дуже багато парубків, які дивляться зараз нашу передачу, зрозуміли, що ти ще, твоє серце ще вільне і ти ще не заміжня, а це означає, що у них можливий є шанс, але вони мають розуміти, що може недовго, тому що велике місто тобі личить. І ми маємо... Мені вільне буде... чи не вільне – це ще питання, але не заміжня. Але не заміжня, так. То я вважаю, що це дуже важливий такий фактор. Дякую тобі, що ти до нас прийшла, завітала. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Дякую.